У вівторок у виконкомі відбулася нарада при міському голові. Юрій Фомічев у вступній промові наголосив про проблемні питання міста та окреслив основні пріоритети на 2019 рік. Почав з питання надання якісних медичних послуг. Ми отримали в комунальну власність лікарню, медичний комплекс. Зараз це комунальне некомерційне підприємство «Славутицька міська лікарня». Маємо договір з службою здоров'я на надання послуг первинного рівня. Маємо підписані декларації з більшістю славутичан. Продовжуємо цей процес. Для нас важливий пріоритет медичні послуги, фахівці, залучення фахівців, збереження колективу, покращення умов праці, в тому числі залучення молодих якісних фахівців через надання житла. І таку програму ми вже розробляємо, і вона обов'язково в Славутичі буде. Крім того, з метою покращення медичних послуг найближчим часом буде проведено нараду за участю влади міста та персоналу міської лікарні. Матеріально-технічна база, зрозуміло, що потребує оновлення, хоча сказати, що вона абсолютно відсутня, це буде несправедливо. Вона є, вона існує, послуги надаються, але ми повинні бути конкурентно спроможними в госпітальному окрузі до 2020 року і визначити своє місце в цьому окрузі. Матеріально-технічна база складається з двох складових – це безпосередньо самі будівлі і інфраструктура, і обладнання. Знову ж, визначаємось з пріоритетами, знаходимо джерела фінансування, джерела придбання обладнання, і за 2019 рік ми повинні суттєво змінити ситуацію в нашій лікарні. Тепер же мова йде про вторинний рівень. Декілька слів у своїй промові міський голова приділив освіті. Найближчими днями буде оголошено тендер на реконструкцію внутрішніх приміщень школи номер 2, ремонт покрівлі. І це буде перша школа нового взірця. Разом з тим ми повинні рухатись в розвитку нашої освіти в місті, в трансформації її в напрямку дуальної освіти і спеціальної освіти. Сьогодні наповненість славутичських шкіл менше 40%. Ми розуміємо, що так далі тягнути ми не можемо. Ми повинні трансформувати один із закладів в інший напрямок. Це завдання на 2019 рік. В першому кварталі ми повинні визначитись пріоритетами, відпрацювати з НАЕК «Енергоатом» щодо енергетичного коледжа і рухатись в цьому напрямку. Тобто трансформація освіти, нова українська школа, інклюзія, обов'язково інклюзія. Ми вже розпочали роботу, інклюзивний центр створений на базі 4-ї школи. Тепер треба знову ж таки змінити матеріально-технічну базу. Зараз мова йде про будівлю, тому що обладнання в нас закуплене в 2018 році. Обладнання сучасне, обладнання дозволяє займатися з дітьми, які мають певні обмеження, надавати їм освітні послуги, але доступність до будівлі повинна бути забезпечена і, знову ж таки, внутрішній простір повинен бути сучасним. Крім того, серед завдань на 2019 рік – оновлення та осучаснення інфраструктури міста, зокрема спортивної бази. Дуже важливе завдання в 2019 році – почати оновлення нашої інфраструктури, яка є. Можливо, додавати нові локації, але найголовніше – зробити сучасним те, що існує сьогодні. Це і оновлення ФОКів, і осучаснення басейнів. Басейн «Дельфін» повинен стати взагалі як приклад. Штучне покриття на футбольне поле ми вже отримали. Знову ж, непросте завдання, повірте мені, бо ще тільки зима, а далі весна, і не зрозуміло, як швидко вона закінчиться. Але на День міста, в червні місяці, перший матч на новому покритті на центральному стадіоні повинен відбутися. Серед пріоритетів – недобудови. Готель «Вікторія» планують перевести в комунальну власність і добудувати під житло. Крім того, завдання для архітектури – довести до ладу недобудови. Кафе в парку, баню на привокзальній площі та універсам в Добринінському кварталі. За найближчі 3 роки добудувати чи демонтувати. Декілька слів міський голова приділив соціальному захисту населення. Забезпечення послуг на місцевому рівні пільгових категорій населення. В міському бюджеті на 2019 рік попередньо вже передбачено певний ресурс. Це щодо перевезень пільгових залізничним транспортом і автомобільним транспортом. По 300 тисяч на кожний напрямок у нас передбачено щодо компенсації тим перевізникам,
тим організаціям, які надають такі послуги. І є прагнення перетворити все це в так звану монетизацію або адресну допомогу безпосередньо тим, хто користується цими послугами, компенсувати їм або повністю, або частково витратити на такі послуги, на перевезення. Разом з цим варто впровадити, і є вже певний досвід в Україні в багатьох містах, картку містянина або картку славутичанина, перевести все на електронні розрахунки, для того, щоб не було жодних зловживань щодо використання бюджетних коштів саме в напрямку надання пільг. І разом з тим така система дозволяє нам розвивати і інші напрямки для соціально незахищених верств населення. Ми розпочинаємо процес надання земельних ділянок нашим хлопцям-учасникам бойових дій. Перші 80 ділянок вже готові для того, щоб ми розпочали процес виділення цієї землі. Є певна послідовність. Безпосередньо, хто яку ділянку отримає, буде вирішувати, мабуть, все-таки жеребкування. І ці перші 80 ділянок, я думаю, в першому кварталі, принаймні, ми видамо дозволи на розробку технічної документації, а далі хто як впорається з розробкою документації, отримає земельну ділянку у власність і таким чином реалізуємо право людей, які на те заслуговують, отримати земельну ділянку в місті Славутичі. Серед поточних проблем міський голова дав доручення відповідним органам покращити розчищення внутріквартальних проїздів від снігу, вирішити питання з освітленням у парку, поблизу міської лікарні, по вулиці Дружби народів та освітлення котловану. Ці дві проблеми мають бути виконані до 15 січня. Міський відділ поліції, служба порятунку та відділ надзвичайних ситуацій у своїх звітах наголосили, що свята в місті минули спокійно. Серед надзвичайних ситуацій відмітили аварію тепло системи у третій школі. По результатам аварії в третій школі, в ніч з вчора на сьогодні відбулася аварія системи теплозабезпечення школи номер 3, і протягом 3-4 годин вночі люди ліквідовували цю аварію. Все ліквідовано, все відпрацьовано. Дякую за цю роботу. Але разом з тим ми бачимо, що в нас є певні системні проблеми. Кому телефонувати, кого викликати, хто займається експлуатацією об'єкту, хто відповідає і знає все по об'єкту, питання відкрите. Питання відкрите, знову бюджетний процес, закупівля послуги. Нам треба від цього відійти, нам треба створити якісну, нормальну систему реагування. Щодо сплати за комунальні послуги звітувався представник житлово-комунального центру. Нараховано було за листопад місяць 13,2 мільйони, на сьогодні процент сплати 73,5, сплачено 9,7 мільйонів, по утриманню будинків 102%, по воді 99% і по теплу 66%. Загальний ще раз 73% процент сплати. За вихідні праздничні дні аварійних ситуацій на підприємстві не було. Котельня працює згідно графіка, морози всилились немножко. Ліміт на газ есть на январь месяц, до конца месяца. Что касается техники, которая выходит на линию, в основном она действующая, поломанных нет, за исключением МТЗ-82, это погрузчик, который закреплен за дорожным участком. Мы его постараемся в течение, в ближайшее время отремонтировать, Юрий Кирович. За прошлую неделю произошло 5 засоров канализации, были устранены. На сегодняшний день имеем один порыв, отключен у нас наше центральное хранилище мусора, наша городская свалка отключена от водоснабжения, перекрыли им воду, есть небольшой порыв, там проблемное место, в общем, водопровод там пролегает рядом с газопроводом, и там буквально, лет 10 назад тоже там был порыв, были серьезные проблемы, при устранении порыва был поврежден газопровод, в общем, поэтому второй день шурфим, пытаемся найти, где же все-таки пролегает газовая труба, чтобы не повредить его. Так что городская свалка отключена от водоснабжения. Завтра приступаем к раскопкам, будем устранять порыв. Головний лікар міської лікарні та завідувача швидкої попросили створити окрему палату для тих, хто надто зловживає спиртними напоями. Что касается, да, любителей выпить и полежать под елочкой на снегу, понимаете, тоже ж оставить их нельзя. Они замерзнут, везти, кроме как в медсанчасть, некуда.
особой медицинской помощи есть такие, которые нуждаются. Да, там упал, ударился, это одно. А таким, которым просто надо отлежаться в тепле где-то, чтобы не замерзнуть на улице, я тоже считаю, что это не дело медсанчасти. Ну, просто выпивших людей, которые у нас отдыхают, я, в принципе, могу принять, скажем так. Но есть отдельные асоциальные, так сказать, личности, которые делают это на регулярной основе и отдыхают у нас в приемном отделении. Эту проблему надо как-то решать, потому что через приемное отделение не только эти люди попадают в больницу, но и абсолютно нормальные, здоровые люди, которые, точнее не здоровые, а пациенты, которые нуждаются в помощи. И когда они видят, что там отдыхают такие люди, это не совсем комфортно. Тамара Нездимовська наголосила, що до України йде грип типу Б. І при можливості закликала славутичан зробити собі щеплення з метою вберегти себе від його важких наслідків. На нараді були присутні керівники всіх комунальних підприємств, держслужб, а також відділів виконкому, які також звітувалися про свою роботу.